их 60 человек, не знаю, сторы. Приблизно, так. Да. Шайна, все. Володя Міцкевич. По дані події буде викликаний слідчий, який буде з'ясовувати обставини цієї справи. От, буде встановлюватись особа. Дана подія була, сталася в місті Ківерці, вулиці Міцкевич, як нам повідомив лікар. Чоловік років 60, міцної статури, високий. От, прізвище, ім'я, батька невідомо. Все, надалі. А чому вас викликають? Що ви маєте зробити? Які ваші функції? Встановити особу по можливості. Можливо, в людини були якісь документи, повідомити родичів, близьких. Можливо, щоб були повідомлені, щоб приїхали на допомогу. А лікарі не казали, який стан цього? Стан важкий, політравма в людини. Переломаний основа черепа, таз, зубі, легені, ребра поломані. Стан важкий в людини. Так, проти Міцкевича збили автомобіль. Що він його вже знайшли, коли він лежав на дорозі непритомний. Тобто водій, який вчинив ДТП, зник з місця? Невідомо. А що ти привезли потерпілого, бо він зареєстрований тут? Чи просто через тяжкі травми? Тяжкі з травмою привезли міського другу. Кажете, спішите. Це не є причина порушити правила дорожнього. Перевіріть, будь ласка, для ознайомлення вашого технічного водія свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та страховий поліс на даний автомобіль. Ще у вас повинно бути поліс обов'язкового страхування. Все є вже, пошукайте, будь ласка. Страховий поліс у вас в порядку. Сергій Миколаївич, ми вислухали ваші пояснення по правопорушенню. Керуючись Кодексом України про адміністративні правопорушення, за дане правопорушення, а саме перетнули, здійснюючи маневр розвороту, перетнули лінію горизонтальної дорожньої розмітки 1-3 подвійна суцільна, будемо складати на вас постанову за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А що це означає? Це означає, санкція статті передбачає штраф 255 гривень. 250? 255 гривень. Ну, складайте, Дмитро. Сергій Миколаївич, залишайтеся, будь ласка, в автомобілі, ми перевіримо ваші документи по базі. Будемо виносити на вас постанову за частиною 1 статті 122. Я вам зачитаю ваші права. Права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, це є 268 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати пояснення, докази, які такі у вас є, якщо ви згідні з правопорушенням, які вчинили? Ну, згідні. Розвертались, перетнули лінію, так. Це правильно, так? Користуватися правозахисником, якщо хочете оскаржити постанову протягом 10 днів у судовому порядку, або вищостоящої посадової особи, це в нашому управлінні патрульної поліції на залізничній 15 міста Луцька. Ну так вийшло, ну це щось до роддому заказ був, повірте мені, сказали швидко, ну то що. А взагалі з патрульними поліцейськими раніше стикалися, що думаєте, чи добре, що та патрульна поліція є, чи не добре? Добре є, порушив, ну то що. Визнаєте своє порушення? Ну так, ну то що зробиш, заплачу штраф і все, ну то що зробиш. Зараз не треба нікуди ходити, нічого. Ні, тільки сплатили і автоматично в електронному цьому воно вже вноситься, що у вас оплачений штраф, так. Так, квитанції не треба їхати. Як колись було, треба було йти. Колись там було інакше, зараз вже тільки оплачуєте. Це ваша копія, цієї копії з квитанцією, любе відділення банку. Добре. Сергій Миколаївич, не спішіть, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ну, виберте, так думаю, що ти. Гарного вам вечора, гарної роботи. Дякую, вам гарного. Здоров'я. О 23 годині 40 хвилин в місті Луцьку по вулиці Карпенка Карова, виконуючи маневр повороту ліворуч, перетнули лінію дорожньої розмітки 1-3 подвійна суцільна лінія, чим порушили пункт 1-3 розділу 3-4 прав дорожнього України, чим порушили частину 1 статті 122. Санкція даної статті передбачає штраф у вигляді 255 гривень. Пане водій, у вас є 15 днів з дня отримання копії постанови, щоб оплатити суму даного штрафу в будь-якому відділенні будь-якого банку України. Якщо за 15 днів ви дану суму не оплатите, сума подвоїться, тобто стане 510 гривень.
ваші документи, немає права давши їх затримувати. Щоб отримати копію постанови, ваш підпис, прізвище, ініціали. Щоб я отримав? Да, зараз я вам надам копію постанови, віддам квитанцію до оплати. Тримайте. Так, ні, ваші документи не буду тримати. Ви можете, ось так я вам підтримую. Підпис, прізвище, ініціали, там, де пише копію постанови, мною отримали. Можете ще самостійно ознайомитись з даною постановою. Чого Сокольницького? Даний найближча прив'язка. Даний заклад по оцінці. Це де складалося, а де винесено, ви можете звернути увагу, де ви перетнули лінію дорожньої розвідки. Okay. Зазвичай краще в банк прийти з копією постанови, щоб було видно, за що винесено постанову. Якщо бажаєте, можемо платити, звичайно. Сьогодні працював в столиці, їздив відрядження, цілий день попрацював в столиці, тільки зараз повернувся. І все-таки це дальня далека дорога, трошки не розрахував з пальним, і, власне, заїхав в місто Луць, закінчилося пальне, і для того, щоб не стати посеред дороги і не шукати якісь інші там можливості, як підзаправитися, не створюючи нікому перешкод, не створюючи жодної, не те, що дорожньо-транспортної пригоди, а неприємностей для інших учасників дорожнього руху, рухаючись вулицю Карпенко-Карова, повернув ліворуч на найближчу автозаправочну станцію для того, щоб підзаправити власний автомобіль, щоб рухатися далі. З власної неуважності тим самим перетнув подвійну суцільну лінію. Поряд пересувався наряд патрульної поліції, який, замітив мої дії і зупинив мене для роз'яснення, порушення, яке я вчинив. Приємно, що патрульна поліція чергує в місті Луцьку, дбає за порядком, дивиться, слідкує і, наводить порядок. Повністю поважаю дії нової нашої створеної патрульної поліції. І приємно, де мені роз'яснили всі мої права, обов'язки, гарно поспілкувалися. А все, те, що ми вам надали квитанцію, копію, вже нікуди не потрібно нічого оплачувати, все в електронну базу внесено. Все, це комісія банку навіть. Так. Є, та. 7 гривень 14 копійок. Є, будь ласка, звертайте увагу на дорожню розмітку, дякую. Дорожні знаки, не порушуйте правила дорожнього руху. Дякую. Хорошої ночі. І вам вдалого чергування. Дякую вам. То ви еколог, займалися логістикою і стали патрульним. Я люблю кардинально змінювати життя. Коли я жив в Луцьку як цивільна людина, я не бачив оцих таких криміногенних, так сказати, ситуацій. Порушень не помічали. Так. До поліції я жив і працював за кордоном, але завжди в мене була таке бажання самореалізуватися в Україні. Був такий потяг, але в міліції якось, самі розумієте, не хотів іти і не пішов би, якби не було цієї реформи. Так, повірив, пройшов усі етапи і ось так сталося, що я тепер тут. Завжди хотів принести користь для людей, для нашого міста. А чим займалися за кордоном, якщо не секрет? Був логістом, працював у сфері транспортних перевезень. Угу. І ви отак просто раптом взяли з-за кордону, сиділи, прочитали, о, конкурс, патрульну поліцію, пішов я з цієї країни, поїхав, повернувся. Це взагалі дуже такий великий збіг обставин, що я повернувся в Україну, але це було обдумане, нормальне, виважене рішення. Тобто я тут не спонтанна людина. Багато хто думав, що тут буде легше, от їм зараз важко працювати. Я знав, що буде нелегко, був готовий до цих труднощів, тому досить непогано зараз все складається. Раніше я думав, що у нас нормальне таке гарне суспільство. Я не бачив оцих таких іншої тої сторони. Так. Не думав, що стільки проблем в сім'ях буває. Те, що побачив по факту, далеко не те, про що я думав раніше. На жаль, великі проблеми у нас є в суспільстві. На жаль, дуже багато негативних вражень від суспільства після того, як я почав працювати в патрульній поліції. Тому що раніше ці проблеми, їх не видно було. Коли ти проста цивільна людина, коли ти спілкуєшся з такими ж, як і ти, коли ти не бачиш цих всіх проблемних сімей,
здається, що все нормально в нашому спільноті. А насправді дуже-дуже є плачевні ситуації. Дуже жалко, коли на викликах батьки, які зловживають спиртними напоями, дуже жалко дивитись на їх дітей. Тому що буває реально і в холодну пору року вони босі, голі, невчасно не погодовані. І, на жаль, мало чим ми можемо допомогти в цій ситуації для цих дітей. Відчуття зради зараз? Ні, немає. Ну, мається на увазі, що коли патрульну поліцію рекламували, ну, це там селфі, красиві копи, там все дуже класно, там накачані хлопці, типу, ходять, все, врятують світ, всю країну. Ну, така була медіакампанія. Але потім, коли ви почали працювати, ясно, що ви стикнулися з реальністю, з законодавством, з колізіями в законодавстві, з рішеннями судів, які фактично часто відпускають порушників, з проблемами з доказовою базою, з старою системою. Чи є щось таке? В деякій мірі деколи виникає, але про ці всі проблеми я ще знав ще до патрульної, ще коли проходив навчання, я вже якось. Ми підготовлювалися до цього, знали, що такі будуть проблеми. Тобто я розумію, що має бути якийсь перехідний період. Відразу все кардинально змінити не вийде. От зараз цей перехідний період і відбувається. І вже від нас залежить, як він, чи він закінчиться успішно. Я думаю, років 4-5 цей от період займеться 100%, можливо, більше. Все залежить від людей, від суспільства. Чи готово воно прийняти ці зміни, чи не готово. Як думаєте, готово? Я думаю, що дуже-дуже не готово. А чому так? Чому? Тому що в нас чому? Люди звикли. Кожна людина думає лише про себе, для того, щоб було їй краще жити. Про суспільство у нас дуже мало хто думає, на жаль. Вам хабар пропонували коли-небудь? І не раз. Скільки найбільше? Ой, найбільше у нас було десь на початку служби, на ДТП десь до $1000 було. Там п'яний водій чи на ДТП. А що, взяли? Звичайно, ні. Не подобається це те, що наша влада повільно реагує на ті зміни в законодавстві, які мають бути. Про це говориться вже, мабуть, не один рік, але реакції як не було, так і немає. Перше, найбільша проблема на спільноті в суспільстві буває через порушення громадського порядку. І завжди так було, що ці штрафи за порушення громадського порядку були вищими, ніж, наприклад, порушення правил дорожнього руху. Ну, до недавніх пір штрафи за ПДР підняли, ОГПшні так і залишились на тому рівні початку 2000-х років. Тобто 51, там 85 гривень – це не є штрафи. Щоб був порядок на вулиці. Так, звичайно, це не може налякати людину. Треба в першу чергу піднімати оце от стягнення за порушення громадського порядку. Тоді буде порядок на вулиці. Якщо пити, то небагато. А якщо випили, лягати спати. Всі проблеми, 95% всіх проблем через алкоголь. А вас це здивувало, що люди стільки п'ють? Чи ви так приблизно мали? Та я догадувався. Просто не знав, що такі наслідки цього. Не стикався я, знаєте, до цього з таким от... Знав, що таке є, але не думав, що так це поширено, що люди вчиняють таке особливе насильство в сім'ї. Я не думав, що їх стільки таких проблемних сімей є в Луцьку. Дивіться, ви рік жили в Польщі. Так. Ви можете порівняти, як в Польщі поліція сама працює, та? Можливо, стикались. І як тут працює? Як можна порівняти? Так. Я був свідком того, як затримували раз п'яного водія, то там було десь до 10 патрульних машин, вертоліт і мотоциклісти. Оце от один п'яний водій. Ну, тобто, перш за все, засоби в них є люди. Ну, в нас, на жаль, цього немає. А на що вам вистачає 8 тисяч? Прожити. Прожити. А відкласти щось, назбирати? Трішки відкладаю. Ну, це так. Тобто, насправді, не особливо вам там велика зарплата це? Для мене гроші не головне. Для мене... А ви от коли... Якби для мене були головні гроші, я би не повертався би і не йшов би взагалі в поліцію. Я сюди пішов не ради цих грошей. Єдине, що ми хочемо, щоб наше місто було безпечним для дітей наших, для наших сімей. І
Це наша мета. Зробити так, щоб всі, кожна людина почувалася тут комфортно і не переживала за здоров'я своїх близьких, рідних.